Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 18 травня орієнтовно склали. Особового складу понад 28 тисяч осіб ліквідовано, танків 1251 одиниця, бойових броньованих машин 3043 одиниці, артилерійських систем 586 одиниць, РСЗВ, 199 одиниць, засоби ППО, 91 одиниця, літаків 202 Гелікоптерів 167 автомобільної техніки та автоцистерн 2137 одиниць, кораблі катери 13. БПЛА оперативно-тактичного рівня 441 одиниця, крилаті ракети 102 одиниці, спеціальна техніка 43 одиниці. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на слов'янському, криворіжському та запорізькому напрямках.